Доброго дня всім шанувальникам телепроекту «Я зірка». Знову з вами я, Уляна. І ми продовжуємо сьогодні знайомити вас з юними виконавцями, які стали учасниками 5-го міжнародного фестивалю дитячого естрадного мистецтва «Зорипад». Я вже розповідала вам, що у конкурсі змагалися близько 100 вокалістів та 15 хореографічних колективів. Вони представляли 12 областей нашої країни. Серед них були представники Львівської, Тернопільської, Хмельницької, Волинської, Черкаської, Чернівецької, Київської та інших областей України. А також у вокальному конкурсі змагалися представники Росії та Сполучених Штатів Америки. Найбільшою, звичайно ж, стала делегація нашої області. Учасникам фестивалю було надзвичайно цікаво брати участь у ньому. Особливо тим, хто вперше спробував показати свої творчі можливості. А гостям фестивалю, крім участі у конкурсі, було дуже приємно провести час в одному з мальовничих куточків Прикарпатського краю, центрі Гуцульщини та Покуття, старовинному місті Коломия. Вони, звичайно ж, відвідали музеї нашого міста, прогулялись його вуличками, а 19 серпня взяли участь у святкуванні Дня міста. Зразковий танцювальний колектив «Бджілка» вже не вперше приїжджає до нас з міста Тернопіль. Цього року колектив отримав 3-ю премію хореографічного конкурсу, а у гала-концерті фестивалю «Бджілка» виконала білоруську польку. Давайте подивимось! Учасниця першої середньої вокальної групи Вікторія Урдейчик
стала лауреатом багатьох фестивалів в різних містах нашої країни. У Києві, Львові, Євпаторії, Яремче, Івано-Франківську, Ялті, Тернополі, Богородчанах. А також Вікторія стала лауреатом другої премії міжнародного конкурсу пісні в місті Кельце в Польщі. Тільки знайти в хату гость, будь узя та чарка, ёсь гармонік, бубен, ёсь чимні господарка. І от печі до сяні, тільки маєм духу, ми заскачем, як раней, полечку трасуху. Полька, полечка, трасуха, не чужая наша я. Ах ты, муха поскакуха, лепша еня Машака. Для тебе штаны малые и станица вузкая. Палишь Польша и Россия, Полька белорусская. Меж Литвой и Украиной, Полька белорусская. Там где сосны, там и лес, где порох, там ганок, где Олеся, там Олесь, где Василь, там Ванна. Полька, Полечка, трасуха, не чужая наша я. Ах ты, муха поскакуха, лепша еня Машака. Для тебе штаны малые и спаница вузкая. Помнишь Польша и Россия, Полька белорусская. Меж Литвой и Украиной, Полька белорусская. Трасуха, Полька, Полечка, трасуха, не чужая наша я. А ты, муха поскакуха, лепша еня Машака. Для тебя штаны малые и спаница вузкая. Помнишь Польша и Россия, Полька белорусская. Наступна учасниця конкурсу Катерина Бзот стала наймолодшою серед всіх вокалістів. Каті всього 4 роки. Вона приїхала з міста Хмельницький. І не дивлячись на свій зовсім маленький вік, Катерина вже була лауреатом багатьох конкурсів. У нашому фестивалі Катя стала дипломантом і подарувала глядачам гала-концерту пісню «Кульбабка». Сонячний зайчик на землю упав, він засміявся й кульбабкою став. Крили смішинки луги і поля, і розсвіла у кульбабці земля. Я звітерцем на переймі біжу, сонячу квіточку я розбуджу. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля,
учасники хореографічного колективу «Фріденс» також приїхали до нас з міста Хмельницький. Вони вже не один раз були лауреатами різних фестивалів. А у Зарипаді шоу-балет «Фріденс» став дипломантом. Композиція, яку вони виконали у гала-концерті, сподобалась усім глядачам. Учасниця першої середньої вокальної групи Роксолана Кален приїхала до нас з міста Івано-Франківськ. У фестивалі «Зарипад» Роксолана стала дипломантом. Розкажи мені, бабусю, казочку про усе, що було в давнину. Буду слухати чимненько, притулюсь до вас рідненька і тихесенько засну. Заспівай мені, бабусю, пісню, ту, яку співала ще колись. Гарну пісеньку чудову, мою першу колискову, і до мене посміхнись. Відлітають вірі журавлі ключами, стукає віконце осінь золота. Вже літа минають, їх не повернути, лиш моє мамуся завжди молода. Відлітають вірі журавлі ключами, стукає віконце осінь золота. Вже літа минають, їх не повернути, лиш моє Thank you.
Одна учасниця першої середньої вокальної групи Наталія Ямборчук представляла на фестивалі Коломийський район, а саме Слодибеславці, де вона живе і навчається. У фестивалі «Зарпат» Наталя стала дипломантом, а у гала-концерті виконала пісню «Весна в Карпатах». Послухаємо! Учасникам фестивалю «Зарипат» дуже сподобались у нас, тому що вони мали можливість не тільки випробувати свої сили на великій сцені, а ще й поспілкуватися, знайти нових друзів, перейняти досвід своїх однолітків і просто провести щасливий тиждень в перлині Карпатського краю, місті Коломиї. А я, Уляна, прощаюсь з вами. До наступної суботи і бажаю вам гарного настрою. Співайте і танцюйте разом з нами. Па-па!
зіркою буду я, бо